Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо законодавство України, що стосується референдумів. З нами координатор громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадим Головченко. Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області, має дві вищі освіти – за фахом інженер та юрист. Протягом багатьох років займається моніторингом виборчого процесу. Хобі – футбол. Вадиме, я радий вітати вас у нашій студії. Зазвичай зустрічаємось. Дякую за запрошення. Так, зазвичай зустрічаємось, коли йде виборчий процес, виборчі перегони, їх підсумки підбиваємо. Але тим не менше, сьогодні, от у цьому місяці, був прийнятий підписаний, точніше, президентом Зеленським закон про загальнонаціональний референдум. Тому виникла така нагода запросити вас до нашої студії. Власне, хотів би почати з теорії. От слово референдум, да, ну багато хто його чув, мабуть, майже всі наші глядачі його чули, так чи інакше. От з теоретичної точки зору, що слід під ним розуміти? Я маю на увазі як загальнонаціональний, так і місцевий референдум. Це, передусім, один із елементів, відповідно до Конституції України, впровадження народовладдя через механізм голосування підтримки того чи іншого питання під час голосування вільно під час проведення референдуму. І, відповідно, це на суспільно важливі теми, які впливають на долю нашої держави України. Референдум – це механізм втілення деякої законодавчої ініціативи як президента, Верховної Ради чи ініціативної групи суспільно важливих питань. Чи зміни до Конституції, чи зміни території, чи інші важливі питання, які відповідно до закону про прийнятого про референдум дозволяється на винесення на референдум і відповідно відповідають Конституції України. Ну, чи вірно я розумію, виходячи з ваших слів, що важливі такі питання для держави, це мається на увазі те, що виноситься на референдум, зазвичай це питання от саме конституційні, да? От є якісь положення, які зазначені в основному законі, да? Там якась ініціативна група може з ними якось не погоджуватись, вважати, що треба їх підкоригувати, відповідно починається цей процес референдуму. Ну, передусім, я б хотів би зазначити, хто може бути ініціатором даного, ну, взагалі будь-якого референдуму в Україні відповідно до прийнятого закону. Передусім, це може бути президент України. Він може винести пропозиції про внесення змін або виключення деяких положень відповідно Конституції України. Це мається в виду лише розділ 1, 3, 8. Також це відноситься до його ініціативи. Відповідно, до територіальної устрій у цілісності мається до територіального устрій виноситься це до компетенції лише Верховної Ради в разі перед прийняттям резолюції міжнародних договорів, коли Верховна Рада погоджує або вже після відповідно підписання відповідно міжнародних угод. І відповідно за народною ініціативою може бути, але знову з поданням президента України. Ну, саме найбільш обговорюване, передусім один з моментів, це за відповідно до президента ініціативи по зміну внесення змін до Конституції. Передусім, це розділ 1, 3 і 8. Про що вони говорять? Перший розділ – це загальний розділ, але він один із важливих розділів Конституції України. Це, наприклад, можуть бути винесені питання про громадянство. У нас зараз зазначено єдине громадянство. Це у нас зараз активно в суспільстві обговорюється, відповідно, перед земельною реформою. Хто може купувати землю? Да, можливість, да, да, можливість. Відповідно, є лобізм з приводу дозволити громадянам мати подвійне там, і так далі, патрійне громадянство і тому подібне йде обговорення з цього приводу. Це може бути винести одне з питань. Друге, в нас відповідно до Конституції першого розділу загального земля, надра, природні ресурси, екологічна безпека. Це пане Вадиме, от я хотів стосовно ще першого розділу уточнити. Зокрема, у ньому зазначено,
визначено у перших статтях, що Україна є суверенна, демократична держава. Оці питання можна виносити? Передусім, заборонено, якщо ми забігаючи наперед, заборонено виносити питання територіальної цілісності, сумніву питань, які є незалежності, відповідно відносяться, а також національної безпеки питання. Відповідно, якщо ми переходячи далі, то там мається в виду зовнішні політичні, да, зовнішні політичні питання, це передусім може президент консультуватися з народом з приводу зовнішньополітичного курсу. Ну, наприклад, відповідно до міжнародних договорів, наприклад, вступ, можливо, в Північно-Атлантичний Союз, чи інші питання, які можуть виникати, і відповідно президент при внесенні відповідних змін, він може проконсультуватися, якщо він з якихось питань цих вагається, відповідно, він може це винести на референдум. Третій розділ – це передусім вибори і референдуми, що стосується самої прямої дії. Ну, я передусім, це може бути питання права голосу. У нас право голосу мають громадяни України, які на момент голосування, день голосування, виповнилось 18 років. Обговорюються зараз інші пропозиції, наприклад, пониження повноліття 16 років, а право голосу наступає з 18 років. І, відповідно, тут уже йдеться про певну і відповідальність, чи варто понизувати, чи ні інше. Є інші питання з приводу, хто платить податки, той і має право голосу. Зараз суспільство інші вітають. І відповідно, це може бути як предметом, що винести на голосування, відповідно. І восьмий розділ – це до питань правосуддя, передусім судоустрою нашого. Ну, тут уже на розгляд, можливо, якщо будуть якісь юридичні колізії виникнуть під час розгляду, президент може винести для урегулювання спірних питань, які можуть, я так думаю, виникнути як в самому під час судоустрою, так спірні під час між Верховною Радою та президентом при прийнятті законодавчих актів. Відповідно, Верховна Рада може ініціювати відповідно з приводу територіального устрою України. У нас зараз відповідно до Конституції територіальний це всередині держави мається на увазі. Так, да? І під час підписання міжнародних різних договорів і конвенцій. І перед цим, якщо необхідно консультування з приводу з громадянами з того чи іншого питання, тут уже Верховна Рада приймає відповідне рішення. А також на суспільно важливі рішення, які впливають на долю України, за народною ініціативою. Якщо їх часто народ не чує, наприклад, там парламентські партії, які народні депутати, президент, уряд, і тут вже можуть створюватися групи, відповідно, пройти, відповідно, необхідно, щоб пройшли відповідно збори за участю не менше як 300 громадян, про що завчасно організатори повідомляють Центральну виборчу комісію не пізніше як за 5 днів. Центральна виборча комісія приймає рішення, делегує члена виборчої комісії чи працівника секретаріату, щоб засвідчити дотримання прийнятого порядку реєстрації, відповідно, і проведення механізму, наскільки прозоро доступно, нема обмежень для інших громадян участі в цих даних зборах. Відповідно, на даних зборах оголошується питання, відповідно до якого створюється ініціативна група не менше як 60 осіб, і відповідно після чого відповідні документи подаються до Центральної виборчої комісії на затвердження центральної ініціативної групи з проведення загальноукраїнського референдуму. Якщо Центральна виборча комісія не можливо вбачає якісь порушення в формуванні самого питання, які порушують Конституцію України, або процедурні питання формування ініціативної групи, вона може відмовити в реєстрації. А якщо відповідно порушення Конституції, невідповідність Конституції винесене питання, вона відповідно звертається до президента, щоб президент звернувся до Конституційного суду, бо Конституційний суд лише має право контролю з дотримання Конституції України. І відповідно він може винести, президента є 40 днів на звернення до Конституційного суду. Якщо президент не звернувся, відповідно, повертається це питання до Центральної виборчої комісії, процедура продовжується. Якщо було відповідне звернення до Конституційного суду, відповідно, Конституційний суд, якщо відкрив провадження, у нього є на розгляд 30 днів. Після розгляду
30 днів прийнятого акту відповідно приймається Конституційним судом на відповідно з дотриманням, якщо чи дотримано всі конституційні норми, і відповідно повідомляється про що Центральна виборча комісія, і негайно розпродовжується календарний термін роботи ініціативної групи з приводу затвердження. Вона, Центральна виборча комісія, відповідно подає пропозицію президенту про на указ проголошення на загальнонаціонального референдуму з того чи іншого питання. На загальнонаціональний референдум може виноситись лише одне питання. Пане Вадиме, зараз ми весь закон так повністю розкажемо, да? Я хотів про нього так докладно, більш докладно, трохи пізніше поговорити. Для того, щоб наші глядачі от краще були в темі, навіщо цей закон, що там, про що там говориться, що можна, що не можна, я хотів би трохи так повернутися до історії референдумів в Україні, в незалежній Україні. От, зокрема, у перші роки незалежності у нас було два таких референдуми знакові. Це 91-й рік, коли у грудні місяці, 1 грудня, до речі, разом з голосуванням, те, що зараз заборонено, да, з голосуванням за першого президента України, відбувся референдум стосовно підтвердження акту проголошення незалежності України, який був прийнятий 24 серпня, от ми будемо 30-ту річницю святкувати, але фактично от навіть після прийняття Верховною Радою цього акту, Україна ще була частиною Союзу, Радянського Союзу. Фактично, тому що не було ні міжнародного визнання, да? Фактично, це слугувало, так. Да, так, фактично, Горбачов залишався президентом Радянського Союзу. Практично з 2 грудня почалось визнання. Так. От, а другий такий референдум знаковий, це був 2000 рік, там було кілька питань, що знову ж таки заборонено за от, новим законом. Стосувався власне розподілу влади, там скорочення кількості депутатів до 300 було питання. Що і зараз було виноситься, в тому числі, от яке нещодавно було, там був двохпалатний парламент і таке інше. От перший референдум був імплементований у законодавство вітчизняне, другий – ні. Чому так відбувається взагалі? Хто може оці результати референдуму імплементувати саме у вітчизняне законодавство? Відповідно до прийнятих резолюції, відповідно до закону. Якщо є позитивне рішення громадян під час голосування на референдумі з того чи іншого питання, от якщо ми беремо нинішній закон, а не в історію повертаючись, да, якщо відбудеться референдум, то зобов'язаний уряд протягом 6 місяців розробити відповідний закон і подати Верховній Раді на затвердження. Якщо не було дотримано відповідних норм, не пройшло понад 50% виборців і не проголосувало за підтримку понад 50%, то відповідне рішення не може бути підтримане урядом або там Верховною Радою і тому подібне, або реалізоване президентом. Якщо повертаючись до історії, відповідно референдуму 2000 року, він один із цікавих референдумів, відповідно в той час найбільш було загострена боротьба між Верховною Радою України та тодішнім президентом Леонідом Кучмою. Він був дуже хитро організований, там, по-перше, що 4 питання, які... Так прозвучало, ніби Леонід Кучма був хитро організований, не референдум. Ви про референдум, я зрозумів. Леонідом Кучмою організований хитро референдум з приводу того, що деякі питання, вони трішки одне-одне дублюють, різну колізію мають, але я б хотів би, він проходив, я пам'ятаю, вроді він призначений на один день числа, але дозволено було, якщо люди в день голосування не зможуть, то протягом неділі, за неділю до дня голосування могли проголосувати на виборчих дільницях. Ну, ще такого не було. І майже ніхто не мог проспостерігати і проконтролювати, я пам'ятаю, той референдум. Тобто, виходячи з ваших слів, це фактично був такий тиск на парламент певний. Так, якщо ми пам'ятаємо, після чого вже була певна якась створена більшість уже в Верховній Раді. І після вже вже пізніше в нову Верховну Раду виборів 2002 року уже Леонід Данилович мав свою пропрезидентську певну більшість під час формування. І це вже мало певні там наслідки, бо до цього були певні протистояння. Перше протистояння було під час формування прийняття Конституції України в 96-му році, потім воно нагніталося більше-більше, і в деякий час уже тодішній парламент намагався більш опозиційно діяти до діючого президента.
Ті чотири питання, передусім, завжди вони були, навіть і зараз, існують з приводу зменшення кількості депутатів, двопалатного парламенту, обмеження депутатської недоторканності. Це часто популістські є під час виборчої кампанії, кожна партія про це намагає, або більшість партій намагається про це заявити. Двопалатний парламент – це більше така притаманна федерація, а не унітарній державі. Ну, я зараз не готовий. Ну, США, але Росія візьмемо. Так, передусім да. Так. Да? Або мається пропрезидентським державам. Отак, я сказав, форма правління, де більш президентська гілка влади більш сильніша. І в тому числі тоді вже двопалатний парламент більш має значення. Відповідно, в нас парламентсько-президентська республіка і, відповідно, в нас, ну, на мій погляд, зараз збалансована. Я б не виступаю за зменшення кількості депутатів, бо їх проще, як кажуть, зорганізувати, підкупити, надавити. І в нинішній ситуації вже не один рік це доведено одним скликанням, що все-таки, коли 450 визначено, конституційна більшість 300, все-таки є певний баланс для розумного прийняття рішень, хоча є певні перешкоди. Якщо дивлячись на референдум сам, він несе в тому числі якісь певні загрози. Це розбалансованість у суспільстві. З другої сторони, він може нести в тому числі якісь консолідуючі моменти, наприклад, коли вагаються органи влади, і цей механізм більш при прийнятті рішень мають, якщо підтримав його народ, відповідно там пропозицію там чи президента, чи Верховну Раду, вони можуть уже більш виважено, бо вони мають певний і ми, ну як би сказати, вотум довіри при час голосування, якщо вони отримують відповідно. І тоді вже більш є, що буде більш результативне голосування, чи в Верховній Раді за прийняте рішення, чи відповідно виліться в указ президента відповідних змін. Так, пане Вадиме, ще про історію, да? І стосовно такого слова референдум, да, у нас з 2014 року в Україні таке от зазвичай негативне до нього ставлення у суспільстві через те, що відбулося і в Криму, і на Донбасі весни, не весни, а весною 2014 року. Да? Ми пам'ятаємо і 16 березня у Криму, і трохи пізніше це було на Донбасі. От з точки зору спостерігача, да? Що тоді відбулося, я маю на увазі от під назвою, під вивіскою цей референдум, да? І в Донецьку, в Луганську, і в Криму трохи раніше. Я б не хотів би такі питання, які, ну, вони і на той час, і зараз суперечили проведенні Конституції України, і вони не були офіційно проведені, проголошені. А коли під дулами іншої держави проводиться референдум, і відповідно ми не можемо проконтролювати кількість, відповідно, скільки прийняло в голосуванні, відповідно, чи дійсно люди добровільно приймали участь в цьому, і наскільки це є легітимність. Тут постає певні питання. Ну, передусім, легітимність стала зразу законність. Він був незаконний. Другий момент – добровільність участі і яка кількість приймала участь в голосуванні відповідно виборців. Теж ми не можемо проконтролювати, бо ми пам'ятаємо, це під дулами автоматів проходило. Тобто я ці питання чітко, вони були незаконні, без дотримання українських і міжнародних стандартів, а під час захоплення території України іноземною державою. Угу. Так, і стосовно зовсім недавньої історії, да, поряд з місцевими виборами відбулося опитування від президента Зеленського. Да, багато хто це також називав референдумом, там піднімалось такі ж питання, знову ж таки, по кількості депутатів. І забігаючи наперед, скажу, що люди підтримали, знову ж таки, вже друга ініціатива про скорочення кількості, що 350 до 300 було питання землі, питання канабісу. От чи можна це опитування вважати референдумом було? Передусім, пан Андрій, дане опитування було проведено з додержанням певних законодавчих норм України, але ми не можемо йому довіряти, оскільки воно, наскільки прозоро і доступно проводилось, ми не знаємо і не могли спостерігати під час підрахунку відповідно. Це, скоріш всього, воно має консультативний характер, відповідне опитування. Воно законодавчо на той момент не врегульовано, але для президента, можливо, воно матиме якесь статистичне значення, якщо він довіряє команді ті, яка організовувала відповідне опитування. Воно на той час не порушувало законодавство України, воно не проходило в приміщеннях, не проводили це опитування члени комісії, що воно не було врегульовано законодавчо. І відповідно, це носить
консультативний характер для самого президента. Наскільки ми можемо довіряти, ми не можемо. Я як громадський спостерігач незалежно не можу довіряти, оскільки я лише бачив на деяких дільницях, якщо беремо місто Дніпро, переважно більшість біля дільниць знаходилися. Відповідно, люди молоді з скриньками для голосування, але вони знаходилися до певної години, скоріше 16-17 година, на деяких до кінця дня, а на деяких і не було їх зовсім на виборчих дільницях. Якщо беремо про сільську місцевість, взагалі в більшості дільницях вони були відсутні. Тобто, це, скоріш всього, консультативного характеру, і відповідно... Можна було кілька разів проголосувати, якщо навіть ставили такі експерименти. Так, да, тут, скоріш всього, навіть постає питання, чи сам президент до цього довіряє. Я не знаю, але перед кожним питанням, перед оголошенням кожного питання було звернення до народу. Воно, на мій погляд, носило, скоріш всього, вплив на місцеві вибори як популістськими питаннями, в тому числі для привернення уваги для доброго президентської сили на той час, бо мало різницю між голосуванням підтримки до Верховної Ради про президентська сила і під час вже ті опитування, які соціологічні, які існували вже на день місцевих виборів, вони різнилися, і президент зробив такий піар-хід, на мій думку. Чи вдали, чи не вдали, це вже самим виборцям визначати. Так, пане Вадиме, власне, повертаючись до прийнятого і підписаного президентом закону, наприклад, мені щось не подобається, чи вам щось не подобається у цій державі, да, ми хочемо це змінити. Да? Яка процедура взагалі оголошення референдуму, підготовки до нього, його проведення, згідно діючого тепер законодавства? Відповідно, бар'єрів для контролю, відповідно, в законі передбачено достатньо. Друге, наскільки вони спрацюють, ці бар'єри, щоб уникнути там різного порушення Конституції України або яких-то територіальних, головне, цілісності України. Другий момент, механізми. Вони визначені чітко законодавство в законі про референдум. Деякі мають певні розбіжності, а й мають, можливо, деякі, загрози. Бо якщо припинення певного закону або якоїсь норми закону, воно несе якийсь дисбаланс в законодавчій базі України. Але все-таки кращі можливості народної ініціативи уряд і депутати Верховної Ради і президент повинні почути. Відповідно, організатори даного референдуму повинні розуміти, наскільки вони можуть втілити, бо вони повинні зібрати підписи не менше 3 мільйонів. Це хто? Політична партія, громадська організація, ініціативна група? Долучитись після реєстрації ініціативної групи можуть політичні партії, які в Верховній Раді, як прихильники, так і стати її опонентами, відповідно, заявивши про це і зареєструвався. Так само політичні партії, громадські організації, які не є не представлені в Верховній Раді, відповідно, і відповідно після оголошення Центральної виборчої комісії під указ відповідно президента про відповідний референдум призначення, після чого розпочинається на наступний день агітація за чи проти відповідного питання, відповідно створюється виборчий фонд, з якого фінансується відповідна агітація. До останньої п'ятниці, перед днем голосування, президент призначає на неділю 60-денного терміну, останню неділю 60-денного терміну. І відповідно за цей період повинні всі сторони за і проти донести до виборця. Але, пане Вадиме, хочу ще уточнити такий момент. Да? З того, що ви сказали, да? Ваша точка зору просто як громадянина, який розбирається у всіх цих питаннях стосовно виборів, стосовно процесу голосування, взагалі, наскільки процедура оголошення і проведення референдуму є простою або складною, або вона є оптимальною? Просто ваша точка зору, оціночне судження. На даний момент найбільш оптимальність того, що могло бути. Угу. Так, продовжуючи, власне, день голосування, проведено референдум, да, або підтримано те чи інше питання, або воно не підтримано. Який процес імплементації його у діюче законодавство? Відповідно, після прийнятого рішення в Центральній виборчій комісії є 10 днів на підведення підсумків і оголошення результатів. Відповідно, після цього вже державні органи влади, передусім уряд, за результатами відповідного рішення, яке було підтримане чи не підтримане виборцями під час референдуму, приймає рішення і подає пропозиції до Верховної Ради. Вироблено певний законопроект або припинення дії певного закону, або норми закону, якщо поставлено було питання, або
по втіленню законодавчої ініціативи, ну, наприклад, навіть беремо теж громадянство, або ринок землі, або екологічна безпека і тому подібне. Угу. Ну, а взагалі, от, виходячи, ну, ви сказали, окей, оптимально, да, от, процедура проведення референдуму, але все ж таки це 3 мільйони підписів. Фактично, якщо у нас якась партія набере 3 мільйони голосів, вона проходить в Верховну Раду. Дивіться, в нас 3 мільйони підписів треба зібрати в 24 областях України, відповідно, не менше, як в двох третинах, областей, відповідно до територіального устрою України, і не менше як 100 тисяч в кожній області. Це перший бар'єр. Треба зорганізувати 67 чоловік, не менше як 60. Це великий, короткий термін для збору. Другий момент. Можна поставити лише один підпис, підтримку відповідної ініціативи. Заборонено подвійно. Перевірка терміну в Центральній виборчій комісії лише 14 днів. Як перевіряти? Це вже інший момент. Другий момент, новотехнологічний. Це, можливо, електронне голосування. Але це зараз, воно передбачене законодавством, але після прийняття окремого закону про електронне голосування. Бо у нас в Україні зараз, і у нас навіть з'являється нова норма, дільнича виборча комісія з електронного голосування. Як один із суб'єктів, який організовує голосування під час даного референдуму. Наскільки ми довіряємо чи не довіряємо, це стане вже пізніше. Але ми від цього, від діджиталізації з приводу голосування, тут постає питання, передусім, під час електронного голосування, наскільки це анонімно, наскільки ми довіряємо прозоро і наскільки зберігаються архівні дані. Пане Вадиме, у чому моє питання? У нас буквально 2 хвилини залишилось. Да? А навіщо воно взагалі потрібно, цей процес референдуму? Да? Оскільки у нас фактично це якась одна зміна до законодавства. Да? У нас є Верховна Рада, у нас є обрані депутати, які делеговані народом. Навіщо ще, якщо отака процедура, з вашої точки зору, оптимальна, да? Але звучить вона навіть на слух дуже складно, да? Навіщо вона потрібна з цієї точки? Ну, якщо беремо, наприклад, з багатьох питань, які є популістські, але вони довго не приймаються, часто звучать під час виборів, якщо ви нас підтримаєте, ми там прийдемо, там, чи по ринку землі, одні партії або політики пропонують, наприклад, введення ринку землі, другі за, проти і так далі, відповідно. І тут вже, а інші куча питань, наприклад, з того ж громадянства, з того участі в Північно-Атлантичному Союзі, відповідно. Це є вже норма відповідно закону про референдум, що уряд зобов'язаний після підтримки виборцями того чи іншого рішення, чи не підтримки, прийняти відповідне, подати пропозицію, відповідний законопроект для прийняття Верховної Ради. І це може бути розбіжність. Верховна Рада не завжди чує виборця те, що виборець хоче. Так, ну, буде цікаво, подивимося, який буде перший референдум. Сподіваємось, дуже скоро це буде. Я думаю, всім буде цікаво і прийняти участь, і подивитись на це. Тим більше вам, як громадянській мережі «Опора». Пане Вадиме, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з координатором громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадимом Головченко. На все добре.